На Рівненщині правоохоронці припинили діяльність 8 гральних закладів. Під час обшуку у клубах та казино вилучили 25 комп'ютерів, близько сотні автоматів, 6 столів для гри у покер та майже 200 тисяч гривень. Організатора нелегального бізнесу також встановили. Ним виявився 42-річний рівнянин, який на азартних гравцях щомісяця заробляв 80 тисяч гривень. Наразі відкрито кримінальне провадження. Чоловікові загрожує штраф у розмірі від 170 до 680 тисяч гривень. На даний час органами досудового слідства вирішується питання про оголошення підозри кримінального правопорушення заняття гральним бізнесом, а також питання щодо обрання міри запобіжного заходу.